Станом на сьогодні обстановка на території Білорусі не носить безпосередньої загрози якихось сухопутних дій проти України. Ми постійно перебуваємо у комунікації з іноземними партнерами, зокрема партнерами Сполучених Штатів Америки, Польщі. Також постійно працює наша розвідка. І станом на зараз підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, які розгорнуті вздовж державного кордону, ні в кількісному, ні в якісному відношенні не змінилися. Але ми свідомі тої інформації, якою володіємо, знаємо і почуваємо себе спокійно. Спокійно це означає професійно виконуємо те, що належить нам. Ми поступово збільшуємо наші оборонні спроможності і займаємося заходами підвищення навченості особового складу.